КПП «Вилок», українсько-угорський кордон. Динаміка пасажиропотоку звична, ажіотажу немає. Є певне пожвавлення, але зовсім не йдеться про якесь різке зростання пасажиропотоку, незважаючи на те, що зазвичай у мирний час у цей період ми мали значні накопичення транспортних засобів, також пасажирів в обох напрямках, як на в'їзд, так і на виїзд. Проте цьогоріч про це годі говорити. Якщо раніше в цей період українці масово поверталися з-за кордону додому на свята, то зараз такої тенденції не спостерігається, кажуть прикордонники. Виїжджають здебільшого до родичів у більш безпечні місця чи на лікування. Тут говорять, що черги не такі великі, як у інших містах, наприклад, до Польщі, там говорять, що там сутками стоять там люди. А так, ну, тримаємось з розумінням. Відносимось до цього. То ми перший раз в такій черзі зупинились. Ну, думаю, не важко. Там, мабуть, хлопці сказали около часу. Їдемо в Словакію, їдемо з Харкова. Уже устали, звісно. В середньому щодоби через наявні на ділянці Мукачівського прикордонного загону пункти пропуску державний кордон перетинають від 10 до 12 тисяч осіб. Незначне збільшення пасажиропотоку зараз спостерігається на виїзд з України. Основна категорія громадян, які виїжджають з України, це ті, хто працює у Європі, або ж ті громадяни України, які змушені були покинути свої домівки у зв'язку з російським вторгненням та переїхати до країн Європейського Союзу, і які на період святкових днів перебували в Україні, зараз повертаються до місць свого прихистку. Майже на всіх наявних на ділянці Мукачівського прикордонного загону пунктах пропуску ситуація схожа. Що стосується вантажних транспортних засобів, то якогось різкого зростання чи якогось, знову ж таки, ажіотажу немає. Йде звичне оформлення цих транспортних засобів, які перевозять вантажі. Проектна спроможність пункту пропуску «Дякове» – 100 вантажівок. Мається на увазі на в'їзд і на виїзд з України. Однак, фактично, за добу оформлення в обох напрямках зазвичай проходять до 200 вантажних транспортних засобів. Та якою б не була мета вашої поїздки за кордон, готуватися до неї радять заздалегідь. Звичайно, що хотілося б, щоб ті, хто планує перетинати кордон, завчасно подбали про свої документи, про їх наявність, їх справність, а також перевірили термін дії, аби уникнути якихось проблем на кордоні під час перетину. На період новорічно-різдвяних свят усі пункти пропуску в області продовжують працювати у штатному режимі.